sedei, Anna Navrotica, per lo scusate, curato, che è drammatica, che lì ne tremmo un po' con drammatica, per il resto nazionale, musei, quindi c'è qui. Ідея провести цю нашу конференцію і особливо під гаслом таким «Київ вільно» родилася, скажімо так, досить спонтанно. І останні роки ми знаємо багато успішних реалізованих практик, от Кирі називали. І практики дальше дослідження «Київ вільно, вільно Київ». А якщо ширше, то Київська митрополія, Київська церква. Дійсно, Микола Ділецький виховався у Вінниці. Микола Ділецький навчався, створив першу редакцію цієї, мабуть, компонував там же. Основні технологічні знання в музиці він добув, очевидно, єзуїтські колеги чи університети. Київ вільно, Чеша Білинська земля, маємо ту послову монастиря, як кияни поїхали, перебралися до Тупаса, Фінетрі Литовські, і Пушку, і там створили колосальні осередок такого активу, з яким ми тепер контактуємо і задаємо пам'ятки цього. З іншого боку, звідси поверталася традиція до Києва, і так чи інакше вона потім осідала в Києві. Тепер я тобі дозволю трошки зачитати текст, який я маю, а це тобі представити, якщо це можна писати, щоб було вирішено. Візьміть руки. А чи Ірина представила? Ага, також ще наш учасник є, пані Ірина Базильова. От якраз вона з'явилася і нагадали. З Петербургу, Пскова, а взагалі то Білорусія, так, в широкому розумінні, велике литовське князівство, яка додає величезної енергії і динаміки нашим студіям і відкриває все нові і нові горизонти. І одразу погодилася приїхати спочатку на сьогоднішній день, як ми планували ще взимку. А сьогодні вона з'явилася, її образ з'явився тут у нас на екрані. Отець Вінкенті, дякую, отець Вінкенті, ігумен, протоігумен. Ні, ще не протоігумен. Ігумен Василянського монастиря у Вільні, якого ми мали неодноразово гостити, теж у нас є присутні і теж у нас є. Так що Ірина і отець Вінкенті представляють то велике князівство. Тепер я тобі дозволю зачитати, трошки розказати про ту ідею і про деякі. Отже, майже 50 років тому назад у Києві вийшла друком граматика музикальна. Київлянина, як він тебе постійно підписував, Миколи Ділецького. Видатна пам'ятка української музично-теоретичної думки барокової доби. Українських інтелектуалів охопив той час небувалий ентузіазм, який сфокусувався у кількох важливіших площинах. Це українська пам'ятка, створена українцем, писана українською мовою і є автографом великого п'яна. Тут слово «український» є трошки, може так, заакцентовано, надмірно, для красивої метафори, красивого такого слова. Все воно точна наука завжди може трошки підважити. Але факт залишається фактом, що те, що відбулося в 70-му і другій половині 60-х років, це я був того світу і трошки поділився власними такими спогадами про ту дуже
непростудна історія, а з іншого боку дуже цікаву добу, яка була в великому сенсі ідеалістичною і багато породила цікаве. Публікації, розвідень і таке далі. Дуже цікаво, що ця пам'ятка, яка вже сказала, дивовижним чином в Петербургу перебралася до нас людей. Це також. Якась містика. Велика Катерина Тарасівна була надзвичайно одарована інтерпретом. Поєднала собі невсидуще гріння артистично-мистецького таланту. Вона була чудовою піаністкою і вчилася найкраще в посередині фортепіано у нашому дворі. Була прекрасним аналітиком науковцем. Вона вчилася на фізико-математичному факультеті у університеті. А її колегою був старший від неї, на мене пішовіше математик Панасюк. І оцей такий аналітичний, точний, скрупульозний аналіз залишився її науковому досьє, так сказати, до останніх років життя. Скажу так, що одразу після дослужного запису кандидатської дисертації про Шевченківський заповіт, тому десь інтерпретати в 64-му році, досить сказати, що в неї було три опоненти і серед них не прийшли на студентство. Це було таке велике свято, а керівником де-факто був Станіслав Лучкевич і його професор Станіслав. І ось після запису завідувачка відділу Віра Іларіонна Цинцівська, того самого відділу, який сьогодні посідає, сідає Анна Навроцька. Я сподіваюся, що вона повинна дивитися на тих великих, які були за її плечима, тому що Іларіон Семенович Цинцівський, який призбирував ці пам'ятки, який купував де тільки можна і придбав Москві прекрасний поголосник партесних творів, де твори Ділецького знайшла Ірина. Нам вдалося скопіювати, і Ірина опублікувала її гітари, які постійно користуються цією пам'яткою. Вона не українська, вона десь і купив Москві. І ось Віра Іларіонівна запросила до музею Олександру Задіївну і звернула увагу її на рукопис граматики Ділецького. Перші кроки над рукописом, зокрема його опис, археографічні дійсно під керівництвом академіка Івана Петровича Прикоп'євича. І недовго публікує три статті в 66-му році, які стали великою сенсацією у науковому світі не тільки України, Чернова і цієї країни, але і за межами. Дітер Леман в Німеччині зацікавив статтю на Ніколаївській перспективі. Треба сказати, що головне, що було тут зроблено, це те, що було осмислено особу Ділецьку. Осмислено було її теоретичний трактат його пісні. Тут також помагали такі великі теоретики того часу, як наша Рюхіна Олександра, Ненадія Олександровна, чи Сергій Сергійович Струкун, який, правда, не помешкався 9-му році, не допитався до себе світ, але він був її головним консультантом. Прикол був дуже толерантно настроєний до української традиції. І останній лист, тобто смерть установи, настав дуже відомо, воно мало вийти, що 69-му року. Отже, вона вміла дуже добре представити історико-культурний контекст та європейську музичну теоретичну базу пізньоренесансної і ранньобарокової і барокової ідеї. Треба сказати, що у 69-му році Олександра Сергіївна побувала в Бидбуші і там з великим успіхом виступила з доповіддю
è in uso vitale, potrebbe tornare a candicolo che ha pagato un po' di europei, ma non ha treno, non è terno del Gagna, Rosemigna, che io potremmo sì, si dà da poco di lì, dopo il Gagna, io sono vanno europei, non è stato questo di lì. Però ho dato ciò, per quando si vina, c'è una porta di venire di verso il comizio. Tu non sei stato da te del prete, da schiere. Eccetera. Romano c'è. Romano c'è. Da schiere. E qui te, tu, verso il comizio, e qui non è che te la lamerà per la cosa romana, succede se poi istituti in una zona di avverso di tempo in ciò, per la cultura, per lo quando si vive, non è dispiace che ti dico a fermiarsi le misure di questa qualità di pubblico, ma per me so, la tua è molto temenita che ha lavorato, poi ha fatto una risoluzione. Non ha provato la giornata che si è avuto per il campo per il mio. Il tempo che ho dato ciò che ci ha fatto è nazionale. Io parlo sul prossimo dovesse trovare il microfono. Sette non lo stavi. Non so io piace. Ok. Ha pensato tutti questo modo. Vediamo. Треба сказати, що хід сказати, що вона була тоді повністю захоплена своєю працею. Але про неї мало розказували. Ну, що я там знав? Я займався навчанням безпосереднім, зубрив то все. Аж пізніше вже десь, під кінець перед виходом вже граматики, трошки привідкрила свою працю. Вона дуже часто їздила до Москви, розповідала, як вона в купе розставляла фотографії всіх редакцій, все порівнювала, і та доба, що тривала у поїздці, вона була завжди дуже результативною. В 69-му році колишня професор завідувача кафедри історії музики Анисі Якіна Шрейер-Перченко разом з Київською консерваторією, якою вона працювала, організували першу і останню, на жаль, конференцію з даною музикою. От в мене збереглася та програмка. Збереглася програмка. І конференція була на початку квітня. Було великий здвиг народу. Були дуже гарно організовані концерти, особливо Львівська консерваторія представила гарні хорові концерти. Приїхав Келбет, Протопопу, Ніна Олександрівна перша так виступила дуже міцно про партесну музику. Кук, відомий нам дослідник Веделя, 2 години розповідав про факти, аж його мусили вже зняти зі сцени. Ярослав Дмитрович Ісаєвич сказав про культурну атмосферу, про мову граматики, і Віра Іларіоніна про мистецтво тих часів. Прекрасні концерти. Мирослав Михайлович розповів про табулатуру, так звану львівську, але то кракерська фактично, бо вона випадково до Львова попала в часи війни, може напередодні війни. І дешифровки танців. Пізніше він створив ці свої три танці з лютневою табулатурою. Перед тим тижнем була конференція студентська, на якій я виступав про музику давнього Львова, і там, власне, мова йшла про партесні концерти, якими я спершу почав знайомитися давньою музикою.
Можливо, десь працювати над граматикою музикальною, то підготувати її до друку, з'явилися в часи Хрущовки, безумовно, відео. Знана тоді, нам знана та доба передусім друку інтелектуалів 60-х. Але і наукова еліта на короткий час отримала полегшення, і в Україні одне за одним з'являються прекрасні видання. Це створюється енциклопедія українського радянського Чолу Бажан, вийшло 17 прекрасних томів. Історія українського мистецтва в 6 томах, де найкращі сили були задіяні. Української музики нариси видала Академія наук МФЕ, і Онисіякіна видала в консерваторії, як посібник, скромніше, звичайно, було. Історія театру, історія літератури в 8 томах, це дуже захоплювало. Можу тут признатися, що ті книжки майже я придбав того часу і на тому якось вчився. Вийшли 2 сенсаційні книжки з історії України, це «Походження Русі» Фрейчевського, яка наробила шуму, і особливо Івана Шаповала, «Пошука скарбів» про Яворницького, які теж створили. Був величезний ентузіазм. І на тому фоні вихід граматики був як свого роду, була як свого роду закономірність, і разом з тим це був величезний шлях. Треба сказати, що в малому залі консерваторії, де відбувалися засідання, переповнений зал був. Ліна Костенко була. Та наша та еліта приходила послухати, побачити і почути концерти і виступи з нами. Про закулісні гри, про ті всякі неприємні справи, які не хочу говорити, бо не варто тобі це вставати. Ну, завжди було, є і, мабуть, ще буде. І треба сказати, що оце таке загальне національне піднесення інтелектуальних сил, воно дуже добре впливало на молодь. Професори Київської консерваторії зуміли організувати і студентів, і викладачів, і виконавців. Досі сказати, що покійний, на жаль, вже сьогодні Степаненко, він і прекрасну програму підготував. І та конференція його, власне, підштовхнула займатися давньою українською інструментальною музикою. Наскільки вона точно українською була, це інше питання. Але тої давньої музики, яка звучала на наших теренах, потім, ми знаємо, тільки він опублікував. Свою граматику Білецький адресував молоді, і дидактичний виклад пронизує увесь трактат. У простій, дохідливій формі викладає основні засади теорії музики, термізації, веде мову про транспозиції як основу ладотональної перемінності, навчає композиторської техніки, зокрема акордового і контрапунктичного багатоголосся, подає загальні відомості про ірмологію як елементарну школу літургійного співу. Дбаючи про доступність свого викладу, пише простою мовою, пересипано яскравими порівняннями і приказками, напучує учнів до наполегливої праці. Не опирайся, як коза, і не встидайся учиться, бо годи ж не є стид учиться, стид горше і нічого не вміє. Чиста українська мова. Вірші такі ж уклади були. Ділецький торкався також питання краси і сили музичного впливу на молодь і на народ взагалі. Він, як його попередники, вважав рівноправними музику інструментальну та вокальну, що для традиційної церковно-музичної естетики в Росії було неприпустимо. І між іншим, ота полеміка, що розгорнулася пізніше навколо трактату «Опінії», який Олександра Сергійовна на основі різних варіантів тексту довела, що це зовсім не Коренєва, ні по стилю, ні по змісту, ні по самій заангажованості. А це є повість Опінії, яку вдалося, про яку вона написала прекрасну статтю в 76-му році в українському музикознавці, мені вдалося опублікувати, я був відповідальний секретар, потім викликали на килим і звільнили мене з посади відповідального секретаря. Але, слава Богу, я вже пою мову, мені вже це не дуже. Але дві статті їй вдалося опублікувати. 74-му році. І якщо у граматиці Смоленського, у публікації Смоленського, якраз виступував той варіант, який, власне, там є перші 2 сторінки, а далі перерив, далі йде, бракує тексту, і починається зовсім інша мова, інший виклад, інший стиль, і таке
знаєте, багатство відчуття музики, інструментальної і вокальної, що ну, ніяк в 70-х роках не могло бути. А потім знайшла Олександра Сергійовна той сам трактат в іншій версії, де дослідники перші писали, що це безумовно київська традиція і якогось анонімного автора з Києва. Треба сказати, що тоді ж було організовано це недавно видавництво «Музична Україна», журнал «Музика» почав виходити. І журнал видавництво «Музична Україна» дуже багато вклалося для підготовки до друку. Це і директор Кулинич, і редактор Юлії Малишова, чи Ліна Макрицька, яка була редактором моєї. Мене музична вчила дуже багато при мудрості редакторській, коли я там 5 років працював. Чи Степан Лисецький з Куцька родом, дуже цікаво і дуже така людина заангажована до такої справи. Та звичайно, що найбільше зробила сама Олександра Сергійовна. Вона зуміла прочитати рукопис, зрозуміти його текст, створити транскрипцію сучасною українською мовою, скласти сучасною українською абеткою, укласти відповідні коментарі, прочитати численні нотні приклади, записаних київською нотою, і подати їх сучасною нотацією, викласти і пояснити для сучасного читача складні музично-теоретичні де та граматика є? Я хочу показати тільки таке, що граматика, сама публікація складається з фотокопії, фотокопії рукопису, який зберігається в Національному музеї, і його транскрипції. Невеликих коментарів і дуже скромної заключної статті, оскільки обрізали. Найповніший цей текст є те, що я показував, без душі, що опублікував. І, як я говорив, планувалося зробити, властиво конференцію планувалося як представлення цього цієї громади. Але не причин, тут важко знайти кінець. Одна з чисто технічних в Україні це неможливо було надрукувати через відсутність. Та й в Росії не було потужних, і в Лейкові надрукували. Вона дістала мрійшим золоту медаль за поліграфічне виконання. І таке поки привезли, поки повезли і затягнули. Може спеціально робили, щоб не було. Не, я, правда, так не думаю. Мені здається, що ми часом іноді дещо перебільшуємо. Головне – результат. Як я вже говорив, певно, що були і різні, ну не промахи, але всякі, більші чи більші, менші, які потім перетворилися в таку дуже несмачну полеміку в 70-х роках, яку очолили деякі музикознавці. І як один з них сказав, що ми музикознавці в штатському, в цьому прилюдно на нашій конференції. Ну, признатися до того, що перші я сміливий певно. Отже, 50-літній ювілей виходу у світ граматики музикальної Миколи Ділецького спонукує до нових досліджень музично-теоретичного феномену автора, розширити європейський науковий дикцію, пошукувати за новими джерелами та списками граматики, що, наприклад, зовсім недавно зробили молоді київські дослідники, наприклад, Богдан Дем'янов. У 2018 році опублікував трактат «Пропорція київського рукопису 18 століття». Це, до речі, у нас у Львові наш інститут видавав. А Іван Кузьмінський щойно недавно віднайшов у Київському історичному музеї Переяславський зовсім невідомий список граматики музикальної 1734 року. Ну, на цьому я би хотів свій короткий виступ завершити. Я би, може, ще десь в дискусії себе додав, бо через те, що я хочу надати слово нашим гостям, надати слово нашій молоді, нашим. Так. Отже, пан Ігор Кучеляк.